Єдиний в області навчально-практичний центр з підготовки сантехніки відкрили в Кропивницькому. Навчатись у ньому можуть всі, хто хоче освоїти дану професію або ж підвищити кваліфікацію. Центр діє на базі професійно-технічного училища номер 8. Там побувала наша знімальна група. Майстер виробничого навчання Павло Гребінь випробовує нове обладнання навчально-практичного центру. На цьому станку він готує металеві заготовки для учнів. Раніше їх пиляли вручну. На це йшло близько 5 хвилин. Зараз потрібно кілька секунд. Раніше старі верстаки там стояли, тобто, ну, все старе обладнання було. Такого не було, як зараз, новітні технології. Звісно, набагато проще працювати зараз стало, чим раніше. Раніше ми напільниками більше працювали, вручну в нас були пилки, тобто вручну, ну, як раніше, 10 років працювали. А зараз набагато проще. Ставив по розміру, пиляв ровненько і далі можна продовжувати, що ти хочеш робити. Раніше тут була одна майстерня – і слюсарна, і монтажна. Зараз приміщення розділили на 2 окремі лабораторії. В цій учні відпрацьовують слюсарні вправи, працюють із новими інструментами. Виділила держава 628 тисяч на закупку обладнання інструменту. Закуплений індивідуальний інструмент на кожного учня. Ну, бачите, набори, хлопці працюють, такі набори для монтажних робіт, кожному чемоданчик з ключами, все, що потрібно для цих робіт. Ну і також нові станки, там стоять 2 станка. Придбали нові верстати, зокрема заточувальний, токарний, металорізальний. Загалом інвестували майже 1 мільйон гривень. Ще в одному кабінеті учні практикують роботи з монтажу. Це в нас іде монтажна лабораторія, і ми будемо з моїми учнями паяти труби, тобто любих конструкцій. Тут пайка труб у нас іде. У центрі працюють 3 майстрів виробничого навчання та 1 викладач. Професію монтажних санітарно-технічних систем і устаткувань наразі опановують 55 учнів. Мені подобається ця професія, тому що по домі потрібно цей будівництво, потрібно труби якісь заварити. Чекають тут і на охочих підвищити свою кваліфікацію. Різні терміни навчання від 3 днів до 3 місяців. Ми на сьогоднішній день вже заключили договори з такими ведучими підприємствами міста Кіровограда, ну тільки Кіровограда, як і Котлосервісмонтаж, і Арталікс, і Червона Зірка, договори на підготовку іменно робочих по цій спеціальності. Початок навчального року в центрі не регламентований. Заняття розпочнуться тоді, як набереться група. Марія Староста, Олександр Тунцов, День за днем.